Божественна літургія і священичі свячення Дмитра Синєва відбулися 26 березня 1967 року Божого в катедрі святих Верховних Апостолів Петра і Павла в Мельбурні, Австралія. Благословено Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині присно і віки віков. Миром Господу помолімся. Освяти мир і спасення душ наших, Господу помолімся. Помилуйся, мира, благословенний святий Боже, церкви, сужений всіх, Господу помолімся. Господи, в храмі серця, віри, правини, страхом Божих ходящих вонь, Господу помолімся. Святішим Вселенським архієрею наше Павля Паперимським, Господу помолімся. Обладнішим архієпископи митрополіти нашої Йосифі, Божий епископи наші Кир'яні, Сосні присвятості у Христі дяку святим престих і людях, Господу помолімся. О Боже, українським народі, о прилежащих гостях наших і у воїнстві, Господу помолімся. О граді самі, всякому раді страні віри живучих в них, Господу помолімся. О благословений воздуху і собелі плодов земних і вільних мирних, Господу помолімся. Обновуючих, путешествуючих, недуючих, страждущих, пленених і спасених їх, Господу помолімся. Ой, знайте, що нам у всякій скарби, гніві й нужди, Господу помолімся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвятою, пречисті, преблагословенні, славну владичице наша, Богородицю і пресну Діву Марію, со всіми святими поминувши самі себе і друг друга, і весь животний Христу Богу предадім. Яко подобає тобі всяка слава, і поклонення Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і віки віков. Now
Паки миром Господа помолімся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвятую, пречистий, преблагословений, славний владичице наша, Богородице, пресна Діву Марію, со всіми святими поминувши самі себе і друг друга, і весь животний Христу Богу предадім. Яко благий чоловіку, любець Богися, і тобі славу посилає, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині присно, і віки віков.
також і Отеце Боже наш, і Тобі славу славим, Отче і Сину, і Святому Духу, нині пресно, віки віков. Amen.
Учителю, котра найбільша заповідь у законі. Він же сказав до нього: люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею, всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь, а друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На ці дві заповіді весь закон і пророки спираються. Коли фарисеї були вкупі, Ісус питав їх: що ви думаєте про Христа, чий він син? Кажуть йому: Давидів. Він до них мовить: як же Давид у натхненні називає його Господом, кажучи: Господь промовив владиці моєму, сідай праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів тобі під ноги. Коли отже Давид його Господом називає, то як він може бути його сином? І ніхто не міг йому відповісти слова, і від того дня ніхто не важився більше його запитувати. Господи, Вседержителю Божий Отець наших, молим Тися, услыши і помилуй. Помилуй нас, Боже, по величій милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй. Jeszcze молимся о святейшем Вселенской архиере нашей Павле Папе Римским, и обладении архиепископе митрополита наш Кирьосифе, и Боголюбе епископе наши Кирьяне, о служащих и послужащих в храме всем, и учих наших духовных всех Христе, братья наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Jeszcze молимся о Боголюбе українському народі, о придержащих властях наших і у всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Jeszcze молимся о предстоящих людях, ожидаючих от Тебе великої багатої милости, затворящих на милостиню і завча православния християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостивий чоловіка любить спається і Тобі славу силає, Отці і Сину, що тому Духу нині присно, і віки віков. Єлите вірні, паки і паки, миром Господу помолімся. Господи, помилуй. Яко да подержають і сюди храними Тобі славу силає, Отцю і Сину, що тому Духу, нині присно, і віки віков.
и всех вас, православных христиан, да поймет Господь Бог Царстве Своем, всегда ныне пресно и во веки веков. Исполни молитву нашу Господеві. О презволжених чесних дарів, Господа помолімся. О святім храмі місто віри, благовіння і страхом Божим ходячих вонь, Господу помолімся. Ой, збавитися нам, всякі скарби, гніва й нужди, Господу помолімся. Відрадного Сина Твоєго, снивши благословений си, за пресвятим, благим і Трясвятим Духом, нині присно і віки віков. Возлюбим друг друга, да й мислим і сповіми. Двері премудрості вонімі. Pontia Pilata,
Святое возношение мире приносит. Благодать Господа нашего Ісуса Христа і Бога і Отця і причастя Святого Духа буде со всіми вами. Бідною піснь поюще, вопіюще, зивающе і лагодюще.
ostavlenie hriechov. Ja se zavezam na izdavaje moja, v ostavlenie hriechov. Твоих Тебе приносящих, овчих и завчас. Папа Римського, блаженніша архієпископи, митрополита нашого Йосифа, болюби епископа нашого Кир'яна, боєболюбих епископів наших, і же даруючи Титую церкву мирі чесних, здравих дорождайствуючих, правоправючих, слава Тія істини. І да з нами єдиним, єдине серце, славити, співати
причесне велико діко ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно, і віки віков. І да будуть милости великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, со всіми вами. Святий, я поминувши паки і паки, миром Господу помолімся. О, принесених і всесених чесних дарів, Господу помолімся. Коли чоловіку без Бога нас прийняв, святий пребесний мисний сожертвених, будь облаханий духовним за спасена божественна благодать, і дай Святого Духа помолімся. Ой, збавитися нам от всякі скорби, гніва і нужди, Господу помолімся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Для всього совершенна, свята, мирна, безгрішна, у Господа проси. Наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа проси. Прощені, осколені, гріхові прирішення наших, у Господа проси. Добрих і полезних душам нашим, мира мирові, у Господа проси. Проче время життя нашого мирі покійні скончати, у Господа проси. Проче время життя нашого, християнське кочене життя наше, безболізне, непостидне, мирне, і добротити нас наше судище Христові проси. Зайди невіри, причастя Святого Духа і спросивши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предаді. І сподоби нас, владико, содорозовені в неосужденно сміти призивати Тебе, небесного Бога, Отця і лаголати.
царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно, і віки віков. Слави ваш, Господеві, преклоніте. Благодати, щедротами чоловіколюбі одрадного Сина Твого, ниже благословений си сопричитим, благим і затрящитим Духом, нині присно і віки віков. Вонімі святая, святий.
що ти причисти безсмертних небесних, і животворящих страшних Христових тайн, достойно благодарим Господа. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. День весь совершен святим миром вітрічним спросивши, самі себе і друг друга, і виживат наш Христо Богу предадім. Яко ти єси освящений наш, і тобі славу висилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині присно і віки віков. Господу помолимся. Благословляй, Господи, освященне Тя упающая, Спасителя Твоя и благослови достояние Твое, исполнение церкви Твоей сохрани, Отче, Ты любишься, благодети дома Твоего, Ты тихо прослави, божествуй Ты, силы не стань спающих на Тя, мир, мир, Ты дари церковь Твоей, и призастроsti наши судили Твоим, яко всяко даяние блажа, да все в всем свете, когда Тебе це світ, Тобі слава, благодарення, покання висилає, Отче і Сину, Святому Духу, нині присно і віки віков. Ти помилуй, спасет нас, яко благий чоловіколюбець. Amen.
справляє отець Дмитро Синів. Співає церковний молодечий хор під диригентурою пани Тарнавської. Це моя одна з перших торжественних служб Божих, а перша торжественна служба Божа співана молодечим кафедральним хором катедри святих Верховних Апостолів Петра і Павла в Мельбурні, Австралія.